Всім привіт! Сьогодні будемо створювати з вами ось такий чудовий мотив квадрат з таким об'ємною квіточкою. Дивіться, як гарно вийшло. А потім ще зв'яжемо ось такий квадрат. Цей вже буде просто з квіточкою, без об'єму. В'яжеться дуже просто, дуже легко. Тут всього 4 рядочки. Його, звичайно, можна в'язати і більшого розміру, кому буде якого потрібно. І в залежності від того, що ви врешті будете з нього створювати. Тому що ідей дуже багато. Я не очікувала, що вироби з квадратів мають таку популярність. Більше 1 мільйона переглядів, купу запитань, а що б ще зробити. То давайте будемо фантазувати разом. А саме я буду з цих квадратів створювати гаманець з застібкою фермуар. Але зроблю декілька відео. Спочатку ми з вами зв'яжемо самі ось ці квадратики, а потім вже будемо збирати гаманець. Я буду в'язати з нитки Alize Diva. В 2 ниточки буду в'язати, бо вона досить тонка, але мені подобається саме ця ниточка. В неї є такий, бачите, блиск. Може на самому виробі це не дуже помітно, але та ні, помітно, він є. Ви можете, звичайно, в'язати з будь-якої нитки, будь-якої товщини, навіть із хлопку буде дуже гарно, із вовни теж буде дуже гарно. Колір, звичайно, ви можете змінювати, але хочу сказати, що ось ці квадрати, вони саме гарно виглядають, якщо комбінувати декілька кольорів, щоб все ж таки був ось такий чіткий малюнок і було видно, як виділяються рядочки. І тоді, якщо зв'язати просто одним кольором, теж буде гарно, але не буде такого ефекту. Гачок в мене номер 3. І я беру гачок меншого розміру, це в мене 2, для того просто, щоб потім ховати всі хвостики, які в нас будуть зі зворотньої сторони. Бачите, теж зі зворотньої досить гарно виглядає. Ножиці, звичайно, нам будуть потрібні. І все. Зараз зв'яжемо саме ось цей з об'ємною квіточкою, а потім зв'яжемо другий. Отже, я беру світлу ниточку і робимо кільце амігурумі. Сюди нам потрібно буде набрати 12 стовпчиків з одним накидом. Робимо перший стовпчик з 3 повітряних петель, набрали накид і сюди в кільце пров'язуємо. Ниточка трошечки слизька, тому тут, якщо будете в'язати з такої нитки, не поспішайте, щоб просто друга нікуди не втекла. І ось так пров'язуємо 3, 4. І далі в'яжемо, щоб в нас було 12. Маємо 12 стовпчиків, і коли вже в нас ось тут ми дійшли до першого, я трошечки підтягнула кільце, але прям сильно його не затягую, я потім затягну його сильніше. Дивіться, ми з'єднуємось з першою петелькою, з першим стовпчиком, який ми зв'язали. Ось так петлю я підхоплюю і сюди завожу гачок. Але зараз я буду вводити вже шоколадну ниточку, тому я теж її беру. І зараз вже останній ось цей з'єднувальний стовпчик я буду пров'язувати іншою ниткою. Тоді, бачите, в нас замкнулось коло світлою ниточкою, а темну ми вже сюди ввели. Закріплюємо і робимо 3 петельки. Я ось ці ниточки, чесно кажучи, зразу не вв'язую, бо це не дуже зручно. Мені простіше потім ці хвостики поховати гачком. Зараз ми будемо в'язати саме ось цю квіточку об'ємну. Тому давайте почнемо. Зв'язали перші 3 стовпчики
І сюди ж першу квітку, першу пелюстку буде в'язати не дуже зручно, але я буду намагатись показувати так, щоб вам було видно. Добре. В це саме місце ми в'яжемо стовпчик з одним накидом до кінця. Ще один, і загалом нам треба пров'язати 5 стовпчиків. Так, щоб вам було видно, ось от сюди, цю саму в одну петельку 5 стовпчиків в'яжемо. Ось так. Трошечки ниточку я ось так витягую, повертаюсь до першого, завожу гачок, підхоплюю ось цю нитку, протягую її, і ось така у нас вийшла перша пелюстка. 2 повітряні петлі. Знов накид, і в наступну, в верхівку кожного наступного стовпчика ми будемо в'язати пелюстку з 5 стовпчиків з накидом, з одним накидом. Ось сюди, в верхівку. І так продовжуємо в'язати. Один стовпчик, зараз я ниточку трохи витягну. 1, 2, сюди ж 3, 4 і 5. Ось так. Знов ниточку я витягую, повертаюсь до першого стовпчика, ось сюди. Бачите, на темній нитці не дуже видно, але я сподіваюся, що ви зрозумієте. В перший стовпчик заводимо гачок, протягуємо зі зворотньої сторони ось так ниточку сюди наперед, затягуємо і робимо 2 повітряні петлі. І так ми в'яжемо 12 пелюсток, тобто в кожен стовпчик попередній. Давайте ще один зв'яжемо. 1, 2, 3, 4 і 5. Тут ви вже, коли будете в'язати, ви побачите, якщо у вас ниточка буде, може, трошечки тонкіша, не така, як в мене, може, вам буде потрібно зв'язати тут 6 стовпчиків для того, щоб пелюстка була об'ємна. Або навпаки, якщо ниточка буде товстіша, то, звичайно, можна буде зв'язати 4 стовпчики. Тобто це ви вже потім самі побачите, коли будете в'язати. Ось, дивіться. 3 пелюстки ми з вами зв'язали. Продовжуйте до кінця. Має бути 12 пелюсток. Потім в кінці вже з'єднаємось разом. Я зв'язала останню пелюстку, ось зробила 2 повітряні. І так само, як і в попередньому рядочку, ми зараз будемо змінювати ниточку. Тому ось сюди в верхівку заводимо гачок, в верхівку першої пелюстки. І беремо світлу ниточку. Так, в мене тут вже все заплуталось. А, я ще її не відрізала. Зараз я відріжу. Бо я не хочу протягувати. Якщо у вас не будуть дуже такі контрастні ниточки, то ви можете просто їх не відрізати, а ось так протягувати з нижнього ряду на верхній. Але мені це не подобається, бо в мене це буде дуже помітно і буде некрасиво. Тому я роблю ось так, щоб кожен ряд, він, бачите, мав початок і кінець. Тому я відрізала, потім все буду ховати. Так, змінюємо нитку. Протягуємо її ось сюди. Темну ниточку ми затягуємо, хвостики тримаємо зі зворотньої сторони. Зараз шоколадну трошечки підтягну. Ось так. Все. Ось наша квіточка готова. Зараз будемо в'язати ось цей світлий рядочок.
Тут головне в нитках не заплутатись. Зараз ми будемо в'язати під ось ці арочки, які ми робили з 2 повітряних петель. Тому я ось тут зараз перейду з'єднувальним стовпчиком. Ось так. І далі робимо 3 повітряні петлі. 2, 3. Накид. Сюди в'яжемо стовпчик з одним накидом, так, щоб вам видно було. І ще один стовпчик з одним накидом. Бачите, коли я в'язала без відео, я, звичайно, ці нитки одразу ховала, зараз вони мені трошки плутаються, але я хочу просто вам показати. Одна повітряна петля. І далі переходимо під наступну арку. Теж в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2 і 3. Повітряна петля. Зараз в нас буде вже ось тут куточок будемо робити. 1 стовпчик, другий, третій, 2 повітряні. Трошечки ось так його стягніть донизу. І сюди ж робимо ще 3 стовпчики. 1, 2 і 3. І ось ми маємо вже кут. Так, продовжуємо. Ще один зв'яжемо разом. 1 повітряна, під наступну арочку з 2 повітряних в'яжемо 3 стовпчики. 1, 2, 3. 1 повітряна, під наступний теж 3 стовпчики. 2, 3. 1 повітряна. І ось тут будемо в'язати вже 2 групи з 3 стовпчиків. 1, 2, можна їх одразу трошечки донизу ось сюди стягувати. 2 повітряні. І ще 3 стовпчики. 1, 2 і 3. Ось, бачите, у нас вже є 2 куточки. Пров'яжіть самостійно так ще ось тут і вже тут з'єднаємось разом. Останній куточок зроблений. Зараз, звичайно, немає таких чітких ліній, але потім це все можна відпарити, придати форму. Але, чесно кажучи, мені це не дуже потрібно, тому що я потім буду їх зшивати. І вони самі по собі, коли поєднаються, вони вирівняються. І в гаманці вони будуть дуже гарно виглядати. Тут, дивіться, на кінці я зробила 1 повітряну, так як у нас по малюнку, і змінюємо ниточку. Так, я знову її не відрізала. Зараз я відріжу ось цю шоколадну. Як бачите, я залишаю такі маленькі хвостики, я потім протягую, зав'язую вузлик, і все в нас буде чудово зі зворотньої сторони. Так, ось цю світлу нитку я зараз приберу. І беремо шоколадну, в'яжемо останній рядок. З'єднуємось ось з першим стовпчиком, сюди ввожу гачок і підхоплюємо іншу ниточку.
Так, зараз. І її ось так протягуємо. А світленьку просто підтягуємо. І у нас ось такий буде гарне з'єднання. Так, тепер дивіться, нам потрібно, ось зараз вона в мене вилізе. Зараз я перероблю, почекайте. Дивіться, коли ми протягнули іншу нитку, я починаю в'язання з ось цієї арочки. Тобто я просто сюди підвожу ось таким з'єднувальним стовпчиком нашу петлю. Робимо 3 повітряні і сюди ж в цю арочку робимо ще 2 стовпчики, один і другий. Потім ось ці ниточки, які ми протягували, ми ж їх зі зворотньої сторони підтягнемо, і вони ще обв'язуються, і вони будуть непомітні в загальному вже мотиві. В нас ряд повторюється, одну повітряну робимо. Єдине, що у нас тут буде 3 групи, ось, дивіться, 3 групи з 3 стовпчиків з одним накидом. А так все те саме, що і в попередньому рядочку. Одну повітряну зробили, переходимо під наступну арочку з однією повітряною, робимо 3 стовпчики з одним накидом, 2, 3, одна повітряна, йдемо під наступну, в'яжемо 3 стовпчики, 1, 2 і третій, одна повітряна, вже ми дійшли до кута, робимо так само 1 стовпчик, другий, третій, 2 повітряні, підтягуємо його донизу трошки, і сюди ж робимо ще 3 стовпчики з одним накидом. 2 і третій. Одна повітряна, йдемо до наступної арки і так в'яжемо по колу. Зараз я дов'яжу, не буду показувати, бо тут ми вже такий рядок з вами в'язали. Одна повітряна. Ось так це має виглядати. Дов'яжіть, будь ласка, самостійно, потім з'єднаємось вже разом. Останній кут завершила, одна повітряна, і в перший стовпчик просто робимо з'єднувальний стовпчик. І ще повітряну, просто щоб закріпити. Так, де мої ножиці? Я вибачаюсь, я все-таки їх впустила. Відрізаємо ниточку. І все. Нам залишається поховати наші хвостики, вирівняти його ось так. Вони, знаєте, навіть добре приймають форму, якщо їх просто попрати в тепленькій водичці, руками, звичайно, і розрівняти. Ось так можна ось ці кутики, якщо вам потрібно ідеально рівні, просто отак підхопити голочкою і вирівняти, і все. Або просто відпарити, і теж буде дуже гарно тримати форму. Ось такі квадратики в нас вийшли. Ви можете, звичайно, продовжувати в'язати ту кількість рядів, яку вам потрібна, дивлячись від того, що ви врешті будете робити. До речі, напишіть мені в коментарях, що б ви зробили ще з таких квадратів, окрім гаманців, різних чохлів. Можна якісь ідеї. Поділіться, будь ласка. Все, нам залишиться тут все сховати, всі хвостики. І буде в мене гаманець, але це вже будуть наступні відео. Ось так, така буде краса. Буду чекати на ваші коментарі, буду вдячна за вподобайку і поспілкуємось.
Хай у вас теж вдається рівних петельок.